Олексій Цаценко, якого суд визнав винним в аварії, в якій загинув політтехнолог Сергій Ляшенко, оскаржує вирок в апеляційному суді Дніпропетровської області. Усього на апеляцію подали три скарги. Перша від прокурора, що стосувалася питання речових доказів. Друга – від захисника Цаценка по суті. І третя, що була подана з порушенням строків від адвоката Таміли Ульянової, яка начебто захищала звинуваченого, проте її не викликали до суду і не повідомляли про результати процесу. На першому засіданні в апеляційному суді адвоката не було, а її клопотання про відновлення термінів скарги задовольнили. Сторона потерпілих вважає цю скаргу процесуальною диверсією. Кажуть, сам Цаценко у суді першої інстанції ніколи не заявляв, що його захищає Ульянова та її треба викликати. На наступному засіданні, що відбудеться 17 січня, мають розпочати розгляд апеляційної скарги по суті. Нагадаємо, 31 липня цього року суд виніс вирок Олексію Цаценку у вигляді 6 років позбавлення волі. В данном случае обвиняемый по-прежнему пытается избежать ответственности и для этого использует все процессуальные уловки для того, чтобы получить какое-либо преимущество.